2 мільйони людей в Україні мають інвалідність. Не дай Бог нікому в Україні бути людиною з інвалідністю. З одного боку, це вже величезна проблема, коли людина обмежена в своїх можливостях. А з іншого боку, коли відсутня будь-яка інфраструктура для людей з інвалідністю в Україні. Нам влада розказує, що ми йдемо в Європу. Подивіться, як в Європі ставляться до людей з інвалідністю. І подивіться в нас, якщо, не дай Бог, людина прикута до візка, чи не зряча, він не пройде по вулиці 100 метрів, бо там стоять чи бики машини попаркували на тротуарній частині, чи немає пристосувань ні в транспорті, ні в аптеках, ні в магазинах, ні в власному житлі, ніде нічого немає. Тому що до людей з інвалідністю ставляться як до людей другого сорту. Вважають, що це їхні проблеми, і нехай вони самі справляються своїми проблемами. Я скажу ні. Дорогі люди, які сьогодні мають ці проблеми, я скажу, що це будуть не тільки ваші проблеми. Це будуть проблеми мої як президента. І я зроблю все, щоб вирішити ці проблеми. Сьогодні в бюджеті на армію передбачається 5% ВВП. Після президентських виборів я запропоную зміни до бюджету і введу закон, щоб не менше 3% ВВП йшло на вирішення проблем людей з інвалідністю, на облаштування інфраструктури, на забезпечення їхніх потреб. 3% ВВП. Не менше, ніж на армію. На армію 5%, на вирішення проблем людей з інвалідністю 3% ВВП. Буде закон. Ніхто менше не дасть. І от тоді буде пристосоване житло, пристосована інфраструктура. Ніхто не випустить ні одного тролейбуса, ні трамвая, ні автобуса, якщо не буде підйомника для людей з інвалідністю. Ніхто не побудує ні одного будинку, ні одного магазину, ні одного кінотеатру чи будь-якої установи, якщо не буде пристосувань для людей з інвалідністю. Ніхто не закриє ні одного будинку відпочинку, як у боярців незрячих. Один єдиний на всю Україну будинок відпочинку для незрячих, яких більше 100 тисяч в Україні, і той забирають, щоб забрати 15 гектарів землі в боярці. Я їм руки повідбиваю, коли вони будуть тягнути туди брудні руки до тих будинків для людей з інвалідністю. Дякую, друзі. Є ще 300 тисяч людей, за якими доглядають. Це інваліди, люди з інвалідністю, які мають першу групу. ДЦП, неходячі, лежачі. Сьогодні близькі, рідні, батьки, які доглядають за своїми дітьми, за своїми родичами, вони отримують копійчані допомогу від держави. 200-300 гривень на місяць. Пачку памперсів не купиш за 200-300 гривень. А все життя, коли людина не ходяча, у мене бабуся лежала, баба Настя, царство їй небесне, вона була сліпа і лежача. І я пам'ятаю, як ми в дитинстві за нею доглядали. Переодіти, помити бабушку Настю, погодувати, щось там розказати, підняти її з постелі, вивезти на вулицю, щоб подихала свіжим повітрям. І вона з дитинства втратила зір, і потім ще років 15 лежала прикута до кроваті. І я, малий пацан, пам'ятаю, як ми за нею доглядали. Так от оці люди, 300 тисяч в Україні, які доглядають за своїми рідними, не віддають їх в інтернати, не віддають їх у соціальні центри, вони самі несуть цей хрест за копійчані допомогу від держави. Я пропоную встановити державну допомогу по догляду за людиною з інвалідністю не менше мінімальної зарплати, і щоб догляд за людиною з інвалідністю йшов в трудовий стаж, щоб людина мала пенсію, яка доглядає і виконує цю важливу соціальну функцію. Не кидає, не відмовляється, несе свій хрест. Це повинно йти в робочий стаж, щоб була пенсія, і повинна допомога від держави бути не 200-300 гривень, як сьогодні, а не менше мінімальної зарплати. Це буде справедливо, це буде чесно, і це зменшить видатки бюджету, тому що людина не перекладає проблеми свої на проблеми держави. І головне, що це чесно, тому що коли ти не відмовився, коли ти за людьми з інвалідністю дивишся, це дуже важливо, щоб держава надавала цю допомогу.
Оце мій план відновлення справедливості, відновлення поваги до людей з інвалідністю. Я хочу, щоб всі ці люди, 2 мільйони людей мене почули. Ми це зробимо для вас, ми це зробимо для себе. Ми це зробимо для своєї країни. Ми знайдемо на це гроші.